Мир Божий вам, дорогі брати і сестри. Вітаю в цей ранковий недільний час всіх в домі молитви. Бажаю Божих благословінь. Нехай Господь сьогодні благословить нас і буде з нами. Давайте ми, розпочинаючи наше ранкове служіння, звернемось до Божого Слова і принесемо Богу подяку в молитві. Псалом 105. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Хто розкаже про велич Господню, розповість про славу Його. Блаженні, хто держиться права, хто чинить правду кожного часу. Згадай мене, Господи, власті своїй, до народу свого відвідай мене спасінням своїм, щоб побачити добре вибранців твоїх, щоб я тішився радощами твого народу і хвалився зі спадком твоїм. Алілуя! Господи, владика Боже наш, Ти той, який проявив ласку Твою до нас сьогодні знову. Ми перед Твоїм святим лицем, ми в числі живих. Наші очі відкрились, ми побачили сонечко, яке зійшло. Добрий, тихий, мирний час, слава і подяка Тобі. Ми в спільності народу Твого святого. Нехай добро Твоєї ласкавої руки сьогодні обгорне нас, кожну душу, Господи, Твоєю благодаттю, Твоєю милістю. Боже, щоб ми могли відчути присутність Твою, щоб ми Слово Твоє сприйняли і взяли його як добре зерно в наші серця і були плодовиті в житті. Господи, ми молимося за тих, хто прийшли сьогодні, молимося за тих, кого немає, хто, Господь, можливо, розчарувався в житті, розбився на тих хвилях життєвого моря, молимося за молоді душі, за наших синів, дочок, молимося, Господи, благослови, підтримай, Господь, і проведи, які заблудилися, дай, Господи, їм прощення, покаяння, наверни їх до себе. Молимося, Господи, і за тих, хто сьогодні хворі, відвідай їх, Боже, і втіш Твоєю ласкавою, милуючою любов'ю, Боже, підніми їх, Господь, духовно, надихни для прийняття Твого Слова. Батько наш, залишися з нами, благослови братів, які будуть Слово звіщати, і всіх нас, Господи, ми в Твоїх руках, в Твою волю віддаємось Тебе славим, вклоняємось Тобі, дякуємо за все, наш великий, вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Ми всі разом співаємо псалом «О предвічний цар Єгова». І в цей час, дітки наші, ми просимо, щоб ви виходили на молитву. Oh,
дітки, перед нами зараз буде молитва, і ви також підете, щоб навчитися дійсно брати цей хліб, знати, де його шукати, щоб підкріпляти дійсно свою душу і навчатися Слова Божого, навчатися Його істинам. І зараз ми будемо молитися. Хто хоче помолитись, підніміть ручки, ми помолимось, і ви підете, благословимо вас, і ви підете на заняття. Боже, дякую за те, що ти нам дав, дякую за здоров'я, дякую, що ти за нас померли, Христі. Послови цей день, послови, що ми вчилися добре. Амінь. Боже, дякую за маму, за тата, за хлібчику, що тато був вдома за цей день. Амінь. God, thank you for this day. Thank you. What we were going to Sunday school. Thank you what we listened to, God. Thank you for everything. Amen. Боже, я дякую тобі за цей день, що ти нам подарував. Я тебе прошу, благослови його, щоб ми не згрішили. Боже, дякую тобі за все, дякую тобі за те, що ти нас благословляєш. Допоможи нам дякувати за те, що ти нас благословляєш. Тобі дякуємо, хай буде честь і слава повіки. Амінь. Боже наш, ми приходимо до тебе, Господь, і дякуємо тобі за твою милість в нашому житті, за те, що ти подарував нам ці дарунки, Господь, дітей, що вони є в нашому житті, що ти благословляєш кожну сім'ю, Господь. Ми просимо, щоб ти дав нам мудрості виховувати їх для того, щоб вони могли зустрітись з тобою і побачити життя, яке є повне благословіння, Господь. Благослови, коли вони будуть навчатися, даруй їм добрий розум, щоб вони могли запам'ятати ті слова і потім їх використовувати в своєму житті, Господь. Благослови і вчителів, які навчають, які вділяють свій час, які стараються, щоб наші діти, вони знали тебе, Господь. Нехай вони будуть благословені також, і ім'я твоє славиться в нашому житті. Честь тобі, подяка за все. Амінь. Діточки, вам Божих благословень на заняттях, а ми зараз ще будемо славити ім'я Господнє, дякувати Богові. За все тобі я дякую. Ісусе, спасе мій. За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій. За кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене. Я дякую.
Ми вітаємо щиро всіх в домі молитви, хто прийшов в цей ранок. Ми перед Божим лицем, тому нехай Господь нас всіх поблагословить. Нехай душі наші будуть налаштовані на те, що Господь сьогодні буде до нас промовляти. Ми вітаємо всіх гостей, хто прийшов в цей ранок, щоб разом порадіти спільності перед Божим лицем. Ми вітаємо всіх, хто є сьогодні і має радість в своєму серці. Ми вітаємо всіх, хто, можливо, сьогодні має сум в своєму серці. Нехай Господь допоможе, щоб ваш сум обернувся в радість. Нехай Господь нас всіх потішить і поблагословить. Я хочу попросити, щоб хто знаходиться там в тих кімнатах, будь ласка, у нас ще є досить місця чергових, попрошу, щоб ви подбали, допоможіть, щоб брати і сестри прийшли, зайняли місця, щоб ми мали гарний час перед Божим лицем. Вже запрошую, щоб ви всі сіли, і зараз буде проповідь Слова Господнього, і брат закличе нас до спільної молитви. Будь ласка, брат Олександр. Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Божа милість продовжується до нас, і ми в числі живих в домі Його за це подякуємо. Ви знаєте, цей місяць ми святкуємо, цілий місяць святкуємо День подяки, свята жнив, дякуємо Богові за всі благословіння. І в мене була можливість на протязі цього місяця думати, і я планував свою проповідь говорити цього ж про подяку, але Богові відніше. І Він все ж таки каже, що треба говорити щось друге. Це не я буду говорити, брати і сестри, так що це Слово Боже. І будемо читати місце, яке написано, всім нам знайоме місце, Післання святого апостола Павла до Галатів, 6 розділ і 7 текст. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Жнива – це хороша пора. Я пам'ятаю, ще коли був менший, коли жив на Україні, ми всі чекали цієї пори. Мені довелося бачити, як жнуть. Жати не пробував, бо я ще був малий. Мені серп ніхто в руки не хотів дати. Казали, поріжешся. Доводилось косити, доводилося доглядати за цим всім. І я маю якусь уяву, як це все відбувається. Я сьогодні питаю своїх дітей, вони кажуть, ну в магазині все є. Для них вони не знають, як це, який це процес. В магазині все є. Бог благословив нас і в цьому році ми не сіяли, не пололи, але все маємо. Подяка Богові за це. Апостол Павло пише своє післання до церкви в Галатах, і він пише його, ви знаєте, до віруючих людей. Пише його до нас з вами. І оцей вірш каже, що не обманюйтеся. Що тільки людина посіє, те саме пожне. Уявіть собі, якщо б ми посіяли пшеницю, а збирали виноград. Це можливо? Або посадили картошку, а пішли збирати і виріс там буряк на місці картошки. Ну це ж нереально це. І Слово Боже каже, що посієш, те пожнеш. Сіємо одне зерно пшениці, збираємо 30, 60, 100 крат. Так же само і в нашому житті. Пам'ятаєте, як починається книга суддів? Що Ісус Навин помер, і ізраїльський народ каже, хто піде. І Бог говорить, що піде Юда воювати проти ворогів. І там ми далі читаємо, що вони воювали в Безеку, і був там один цар, його звали Адоні Безек. Ви знаєте, що він втікав від них, втікав, але вони його догнали і зробили з ним те, що він робив за свого життя. Він, коли завойовував царство, він відрубував царям
пальці на руках, великі і на ногах. Ізраїльтяни його зловили, зробили йому те саме. І він каже, що 70 царів повзали під моїм столом без пальців і збирали крихти хліб. Тепер робить це цар, який робив це. Другий приклад – це, пам'ятаємо, такого чоловіка в Старому Заповіті, звали його Аман. Пам'ятаєте, як йому було прикро, що Мордохей не кланяється йому. І він в своєму серці він думав, як. Він побудував велику шибеницю. Він вже думає, коли цар підписав указ, щоб знищити, каже, я його вже повішу кінець кінців. Але Бог повертає в другу сторону. На цій вішальниці, яку він побудував для Мордохея, повісили його самого. Ви думаєте, це просто так написано нам, як історія? В Посланні до Коринтян, 10 розділі, апостол Павло каже, що це все написано нам в приклад. Щоб ми не були пожадливі на що? На зле. Дорогі брати і сестри, я не хочу нікого облічати. Я в першу чергу говорю це до себе. В першу чергу Бог говорив буквально цілий тиждень. Я планував говорити другу проповідь, але цілий тиждень Бог говорив до мене це. Що сьогодні сію я? І що сьогодні пожинаю я з того, що вже посіяв? Цей принцип сіяння і жатви після потопу Бог сказав, що він не закінчиться. День і ніч, літо, зима, спека, холод, сівба і жнива, вони не закінчаться. Можливо, сьогодні я сію щось недобре. Можливо, я сьогодні не відрубую комусь пальці наяву. Ні для кого не готовлю якусь шибеницю, щоб когось там знищити. А що я сію в своєму житті? В своїх дітях що я сію? Ви знаєте, вони, хтось сказав, що це наше дзеркало. Чите, я без волосся, мій син ще має волосся. Але мій батько сидить, він теж без волосся. І ми сіємо в своєму житті. А Бог каже, що прийдеться жати. Дарував би Господь, щоб коли він прийде, і коли, як говориться в об'явленні Івана Богослова, цей 14 розділ, який записаний в наших програмах, 15 вірш, каже такі слова: «Пошли серпа свого і жнибо, настала година пожати, дозріло бо жниво землі». Коли прийде Син Божий на землю, і пошле цей серп, робив нам милість свою, щоб ми були пожаті до його скарбниць, до його сховищ, а не бути спалені, як ця полова. Перед нами молитва. Ми будемо молитися, будемо дякувати Богу, бо він достойний подяки за ці всі благословення, які ми маємо. І будемо просити його мудрості, щоб дарував нам сіяти в вічність. Дарував нам сіяти в добро, а не в зло. Амінь. Амінь. Слава тобі, Господи, за цей ранок, який ти нам подарив, за цей день прекрасний. Господи, за життя, яке ти нам подарив, слава тобі. Господи, Боже наш, благослови нас, благослови нашу церкву, благослови наших дітей і внуків, і правнуків. Господи, бережи їх, бережи від гріха. Господи, почуй нашу молитву в цей ранішній час і благослови нас. Бережи нас усіх, Господи. Бо лукавий Господі ходить, шукає когось погубити. Тому почуй нашу молитву і благослови, і прослався в нашому житті Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.
Батько наш, приходимо перед велич Твою в цей час поріранковий, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти такий добрий до нас, Господь. Ти являєш милість свою до нас, Господь, поступаючи з нами не по нашим заслугам. Слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за Сина Твого нашого, Спасителя, Господь, за те, що ми маємо надію на життя вічне і спасіння, Господи. Дякую за всі благословення, які Ти даруєш для нас, Господи, за цей час, який ми можемо збиратися навкруг Слова Твого, Господи, щоб вчитися від Тебе, Господь. І жити так, як Ти хочеш, Господи. Ми молимо, просимо Твого благословення на це служіння. Боже наш, благослови хор, який буде славити ім'я Твоє, благослови братів, які будуть говорити Слово Твоє, Боже наш, і кожного з нас, хто прийшов, Господи, відкрий серця наші, даруй нам почути Слово Твоє, Господь, і виконувати його в своєму житті. Ти бачиш життя наше, Ти бачиш моє життя, Господь. Ти бачиш, що я сію, Господь, що я сію. Боже мій, прошу Тебе, Господь, прости, де я сію так, як потрібно, Господь. І прийдеться жати, Господь, допоможи остатись вірним Тобі, Господи. Скільки Ти продовжиш життя служити і славити ім'я Твоє святе. Поблагослови церкву нашу, служителів, Господь, благослови кожного члена церкви. Боже наш, даруй нам оставатись вірними Тобі. Тобі слава за все повіки. Амінь. Амінь.
прийшов на світанку. Коли ще люд спокійно спав, на самоті осіннім ранком своє минуле пригадав. В полоні мрій мені здавало, слухав старий передзвін, переді мною свідки встали. Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати,
плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у 10-20 крат. Усе сповна в житті своєму будеш мати. До дна ти вип'єш чашу болю і утрат. Якщо посіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, біль і страх. Якщо ти заздрив, хоч би в незначному, хоч трошки по неправді учинив, через роки ти житимеш у цьому від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння? Такого не буває. Всьому є свій час. Час розкидати, час збирати рясно. Плоди розпусти, гордощів, брехні. Усе воно прийде. Та так невчасно. Коли ти не чекатимеш, прийдуть тоді вони. Плоди зародять, коли житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ті закони. Я на коліна, Господи, схилюсь, дай Боже сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю. Молюсь, Господь дає нам дар безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став би сильним, і жатва мусить бути. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофі, в Преторії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, такі важкі твої дороги? І чую голос. Я жну, гіркі плоди твої, я всі збираю, прокляття чашу випити іду. Від ради ні від кого не чекаю, бо я, дитя моє, за тебе жну. Там на хресті він жетву завершив. Віддай йому тягар, який ти маєш. Схилися перед Богом. Він все знає, бо він за тебе уже все пожав. Амінь. Ніжни, що пройшли, не вернути, і час мого літа пройшов. Темрява згустилась неждано, і праці кінець надійшов. Я бачив женців, що раділи, з них кожен снопів ношу ніс. Щоб класти їх біля Ісуса, а я тільки лися приніс. Я тільки лися приніс. Я тільки лися приніс. Вони принесли золоті снопи. Я ж тільки листя, листя, листя приніс. Без діла літа проминули, які мені Бог дарував. Женці працювали на ниві, а я все розваги кохав.
став я душею жаліти, що марно життя все прожив. Плоди рясні інші придбали, а я листям лише листів. Я тільки листя приніс, я тільки листя приніс. Вони ж принесли золоті слави, я я жимо в усні цьому світі, не знав, не робив доброти. Тепер у хвилини прозріння молю тебе, Боже, прости. Хоч жити лишилось недовго, і сила моя вже не та. Останні мої дні короткі бажаю віддати для Христа. Боже, тебе я молю, Боже, тебе я молю, не листя, не листя, тільки плоди, у дні останні. Хор задавав нам запитання. Я думаю, що кожен із нас, чуючи це виконання цього псалму, ми роздумували, а що приніс я? Протягом цього місяця жовтня ми з вами підводили певні підсумки. Осінь – це час, коли ми збираємо плоди фізично, дякуємо Богові за благословіння. І разом з тим аналізуємо пройдений шлях нашого життя і думаємо, а що приніс я ось цей рік? Чи те, що на початку року я думав, планував, бажав, хотів? Чи тільки хотів? Пам'ятаєте, як в тому вірші? Я багато чого хотів, але чи виконав? Тому, дійсно, нехай Господь допоможе нам, роздумуючи, аналізуючи, зробити добрі, правильні висновки, щоб наші плоди були багатими, щоб наш кошик був повний плодів для Божої слави. Вже послухаємо оголошення. Наше служіння сьогодні ми маємо вранці по Божій милості. Ввечері теж, якщо Господь дозволить, будемо мати служіння, будемо мати гостей. Протягом цього місяця ми мали багато гостей. І також ми маємо гостя, який буде служити вранці, і буде ввечері брат, який буде теж служити словом. І ще хочу нагадати, що будемо мати після вечірнього служіння таку спільність на вулиці. Наші сестри працюють. Дякую всім організаторам. Будемо мати такий church barbecue. Ось. І запрошуємо всіх, щоб долучилися, могли поспілкуватися. Господь дає нам ще добрі такі погожі дні. І навіть ввечері, надіємося, що буде приємна погода. Ось. І ми зможемо побути разом в спільності. Тому не спішіть. Ось. Будьте готові, щоб поспілкуватися, можливо, запросити друзів. Welcome. Всіх, хто має бажання, запрошуємо. Також на цьому тижні ми будемо мати вівторок служіння, вивчення Слова Господнього. О 7-й вечора всіх запрошуємо долучитися. І в п'ятницю у нас 3-го числа буде загальна молитва. Я заохочую, щоб всі приходили для загальної молитви. Це підготовка до наступної неділі, коли ми, якщо Господь дозволить, будемо мати спомин страждання і смерті Господа Ісуса Христа. І тому готуємося по-особливому. Ми кожен раз повинні готуватися, але коли ми маємо звершення заповіді, ми готуємося, ми переглядаємо своє життя, робимо якийсь певний аналіз.
і просимо у Бога милості, і просимо, щоб Господь допоміг нам судити самих себе, як каже апостол Павло, пишучи листа до коринтян, щоб не бути засудженим зі світом. Отже, давайте ми будемо підходити до того серйозно. І дійсно, не тільки в день, коли ми звершуємо заповідь, але кожен день нашого життя, щоб ми слідкували за нашим поводженням, за нашими словами, за нашими вчинками. Господь нас цьому поблагословить. Також хочу нагадати, що по закінченні сьогоднішнього нашого служіння буде роздані аплікації такі, бюлетні, на яких ми зможемо дати список братів до нової церковної ради, яку ми плануємо обрати 12 листопада. У нас буде членське зібрання, на якому буде проведено голосування, але ми хочемо, щоб ви мали можливість переглянути, дати рекомендації братів, яких би ви хотіли бачити в новій церковній раді. Відповідно, ми вже потім проведемо голосування, вже даємо 2 тижні, ось трошечки більше від сьогоднішнього дня, і ми зможемо це зробити. Також ми говорили минулої неділі про те, що почалося формування молитовних малих груп. Ось ми просимо, щоб ми молилися про це. І також, хто має бажання з лідерів прийняти участь, звертається до братів, до Петра Орлова, до Петра Стародуба, ось до служителів, щоб ми могли разом це зробити, сформувати. 4 листопада в суботу пройде мамине гніздечко на 5 годину вечора. Ті, хто вже записались, дякуємо вам. І також прохання було до тих, хто хотів би прийняти участь допомоги в daycare, особливо потребується сестра, яка би могла все це взяти під свою відповідальність. Є сестри, які працюють, дякуємо, Таня Вільчиця працює, але потрібно, щоб хтось взяв цю відповідальність і міг координувати цю справу, щоб цей проєкт, який розростається, ми, до речі, зустрічались на минулому тижні, і з сестрами, які працюють 3 роки, вже цей проєкт є, ось, і більше мам відвідують, це корисно, це поради, це спілкування, це допомога, і все це дуже добре, особливо для молодих мам, які ще не мають досвіду. Я знаю, що ті мами, які народжували в Радянському Союзі, ось це було складно, можливо, хтось була порада в когось, когось не було. Сьогодні виклики великі і стрес великий. І допомога, яка надається, вона дуже корисна. Хай Господь благословить всіх, хто приймає участь в різних проєктах і активностях в нашій церкві. На минулому тижні пройшли заняття для служителів-проповідників. Я думаю, що мали гарний час, і брати були наші, служили, допомагали нам, ми мали вивчення. Ось був брат Володимир Контур, як ви знаєте, і також Андрій Савич, він сьогодні буде служити словом. Ось ви з ним ближче познайомитесь. Також є прохання подякувати від родини Махун. Ми молилися за Лену Махун. На минулому тижні в неї була операція, і вони дякують за те, що церква підтримала, і особисто кожному, хто підтримував їх. А також є молитовне прохання. Люба Махун – це дружина брата Жори, мама Ігоря, Романа. Ось, ми знаємо, що період часу в неї вже були операції, але буде ще одна операція. Прохання молитися, ми помолимося, щоб Господь благословив сестру Любу. Де ти є, сестра Люба? Я бачу, вона є серед нас. Будемо молитися за неї, щоб Господь благословив рухи лікарів. Ще одне прохання до церкви. В нас є одна сім'я, яка відвідує. Це Віктор і Алла. Ось вони серед нас, Головій. Вони недавно приїхали в Сполучені Штати Америки, потребують допомоги, я вже вівторок говорив, дякую їм, хто відгукнувся про допомогу, але якщо ще ви можете чимось допомогти, підійдіть, запитайте. Вони не мають автомобіля, їм треба добиратися до служіння і в інші місця, де апойтменти є, я заохочую, щоб ми могли прийняти участь як церква в допомозі. Кожному із нас, хто приїхав свого часу, були люди, які допомагали. Давайте ми також відгукнемося і будемо допомагати тим, хто сьогодні потребує допомоги. Отже, ще ми маємо привітання, брати і сестри. Привітання прийшло з України, лист привезли. Пам'ятаєте, в нашій церкві була така родина пастушаків Василь і Валя. Ось, і вже 6 років, як вони повернулися в Україну, але пам'ятають про нас, передають нам вітання щирі. Ось, їм приємно, що вони були з нами, згадують, як гарний час, коли вони були в нашій церкві, тепер вони там знаходяться. І кажуть, що де б ми не знаходилися, чи в Україні, чи в Америці, ми тимчасові, наше життя коротке.
І ми знаємо, що вічно будемо жити в небі, а тут на землі ми подорожні. Тому приймаємо вітання від родини пастушаків. Можливо, ще хтось має гості серед нас, хто перший раз у нас в церкві. Будь ласка, передайте вітання. Можливо, хтось повернувся десь з подорожей. Хто в нас перший раз сьогодні в служінні? Підніміть руку. Брат Андрій, ось церква Голгофа. Він дуже подібний на Олександра. Ми знаємо Олександра Савича, це його молодший брат, який... Прошу. Сашу знаємо, старший брат. Це молодший брат Андрій. Ось. Ну, якщо хтось не згідний зі мною, ми потім можемо це... Він сам, Андрій, скаже про... Саша помолодів. Так, дуже подібний, з лиця і голос. Знаємо тата Володимира Савича, який теж благословенний служитель. Дуже приємно його мати серед нас. Вітання приймаємо. Хто ще має вітання для церкви? Значить, всі свої, всі місцеві. Дякуємо вам, що ви є серед нас. Отже, дякуємо за вітання, які ми отримали. Ми зараз станемо, заспіваємо загальну пісню і потім помолимося за ті потреби, які ми маємо. Отже, загальна пісня. Не хотів би я без плоду сам до Господа прийти. Номер 325. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі за чудовий ранок недільного дня, дякуємо Тобі за благословіння Твої, за всі Твої милості, за Твої щедроти, любов і ласку, яку Ти до нас проявляєш. Дякуємо Тобі, що Ти нам дозволяєш збиратися разом в домі молитви перед Твоїм лицем, щоб співати хвалу Твому імені, щоб Тобі поклонятися, щоб величати Тебе, бути достойний слави і навіки Твоє милосердя, Господи. І Ти сьогодні промовляєш до нас, нагадуєш нам, щоб ми пам'ятали, що є причинно-наслідковий зв'язок. І все, що ми сіємо в нашому житті, прийде час, коли доведеться нам жати. І нам би хотілося, щоб наші жнива були добрими, щоб плоди, які ми збираємо, були благословенними. Але часто так трапляється, що ті плоди, які ми збираємо, не завжди нам приємні і неприємні Тобі, Господи. Тому, живучи на землі, підводячи певні підсумки, Господи, поможи, щоб ми виправляли наше життя з Твоєю допомогою, в світлі Твого Слова, дивлячись на своє життя, не на життя інших людей, але дивлячись на своє життя, ми просили в Тебе мудрості і отримали
отримали те благословіння, яке ти для нас приготував, Господи. Ти для нас маєш багато благословень. Дай Боже, щоб ми не забували дякувати тобі, щоб наші серця і наші уста були наповнені хвалою і прославленням твого імені. Дякуємо тобі, Господи, за тих, хто сьогодні має радість. Дякуємо тобі за те, що благополучно пройшла операція сестри Лени Махун. Дякую тобі, що ти був при руках лікарів. Ми віримо, що ти допоможеш і в відновленні, Господь, поблагослови її. Дай, Господи, щоб вона мала повне одужання і радість і в своїй сім'ї, в своєму домі, для свого чоловіка, для своїх діток, Господь, і благословенням для церкви, щоб ми раділи і славили ім'я Твоє. Сьогодні ми молимося і за сестру Любу Махун, вона буде мати операцію на цьому тижні. Поблагослови її, Боже, поблагослови також і ті, хто буде робити цю операцію. Господь, дай їй мудрості і благодаті Твоєї. І ми віримо, що Ти сильний Бог, і наше життя заховане в Тобі. Господь, поблагослови тих, хто має сьогодні радість, і хто має сум. Дай, щоб ми всі разом раділи в Тобі і славили ім'я Твоє. Ми молимося за наші родини, за наших дітей. Поблагослови і маленьких, і старших, і добрих, і неслухняних. Господь, поблагослови тих, які відійшли від Тебе, які сьогодні не є з нами, які сьогодні є біллю і викликають сльози на очах батьків. Господи, ми віримо, що Ти сильний Бог, повернути їх в дім Отця, і Ти можеш дати цю радість і прощення, і надію. Ми славимо Тебе, ми величаємо ім'я Твоє, ми поклоняємося Тобі і хочемо завжди Тебе хвалити, Тебе славити, поблагослови продовження цього служіння і слово, яке ще буде лунати. Нехай Твоя благодать буде в цьому слові і сила від Духа Святого. І все це ми просимо. Ісуса Христа, Тобі вклоняємося, Тебе величаємо, наш Господь і наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Будь ласка, займайте ваші місця і ще продовження, коротка програма і слово. Наш. И в праздник.
Знак покорности – грубый крест. Знак служения – полотенце. Но порою растет протест в человеческом нашем сердце. Легче нам служить на показ. Честолюбие похвал желает. Но святой Господь каждый раз незаметный труд предлагает. Против гордости этот бой. Труд в тени – это смерть для плоти. Для людей быть простым слугой без внимания к своей работе. Быть ничем – легко на словах. Тем, кому этот путь неведом. Но на деле склониться в прах – это Божья в тебе победа. Не зависеть от добрых слов. Как же ты? Молодец! Спасибо! Просто делать тот труд Христов так же просто, как наш Спаситель. Иисус полотенце взял и к ногам наклонился низко. Свое место осознавал. Царь Вселенной слугою назван. Это в голову не пришло ни Фоме, ни Петру, ни Матфею. Быть униженным тяжело. Стать слугою еще тяжелее. Из 12 никому не хотелось быть в этой роли. Чтоб товарищу своему без стеснения и без боли вымыть чистой водой ступни. Этот шаг не вмещался в сердце. Но пока сидели они, сам Спаситель взял полотенце. Сам Учитель спустился вниз на мозолистые колени. Это не был его каприз. Это было его служением. То был высший для нас урок и последний пред крестной мукой. Самолюбие людей упрек для надменных сердец наука. И в пути я уже не раз вижу тех, кто усвоил это. Божьи слуги без громких фраз от рассвета и до рассвета скромно делают малый труд. Поправляют больным подушки, свежий хлеб в чей-то дом несут и стирают белье старушки. Кто-то в церковь придет за час, чтоб за пастора помолиться, чтоб тихонько, без лишних фраз, здесь для царствия потрудиться. Кто-то, зная беду людей, пишет письма, вселяя веру, от которых в душе теплей, из которых любовь без меры. Кто-то мусор спешит убрать, кто-то будет мыть унитазы. Он не думает выбирать, не откажет слуга ни разу. Вижу тех, кто служить другим у Христа самого учился, кто не бросит свой путь слуги, кто идти до конца решился. Тот, кто будет у чьих-то ног находиться с любовью в сердце, тот усвоил святой урок, взял из рук Христа полотенце. Аминь. Ошибается, я знаю, Бог творит, что нужно. Пусть солнце мне не улыбается, пусть на пороге скорби ужас, не устрашусь судьбы изменчива. Сомнения отцу верю, боли хлопоты, он не увидит.
учения и не услышит слова ропота, я не посмею не доверия набросить тень на волю Вышнего. Страдания лишнего, Бог он любви и милосердия, Он не пошлет страдания лишнего. Слава Богу навіки. А люблячим Господа, покликаним Його постановою, все сприяє на добро. Тому, друже, дорогі, якщо сьогодні в твоєму житті складні обставини, можливо, хмари збираються над твоїм життям, над твоїм домом, Господь знає все і все контролює. Вір йому, що він ніколи не запізниться. Він завжди прийде вчасно, і тому я пропоную, щоб перед словом, яке ми будемо слухати, ми заспівали ще пісню «Милість і любов Господню пригадай». Давайте ми разом пригадаємо всі милості, які Господь проявляв в нашому житті. Давайте, вставши, заспіваємо. Чай,
будь ласка, займайте ваші місця. Отже, Андрій Савич, пастор церкви Голгофа в місті Луцьку. Ми будемо слухати, що Господь буде промовляти, і молитовно підтримувати Його Слово. Благословіть. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава! В одній сільській церкві появився молодий проповідник, брат, який дуже ревно хотів проповідувати, і ось він почав це служіння звершувати. Але помітив, що через декілька неділь, всякий раз, коли він виходить говорити проповідь, бабусі засинають. І він так засумував, що таке відбувається, не розумів чому. Якось до них в неділю приїхав брат сусіднього села, вийшов теж проповідувати, і всі його уважно слухають. І брат возревнував, знаєте, підходить після зібрання, каже: сестри, чому така несправедливість? На що вони кажуть: ну ти вже перевірений, ми знаємо, що ти єресі не скажеш, а його треба слухати. Нового, треба пильнувати. Ось я сьогодні вперше в вашій церкві, як і вперше в Америці, і надіюсь, що ви не будете спати, будете теж пильнувати, чи я буду все правильно говорити. І це буде говорити до вашого, Слово Боже буде говорити до вашого серця. Хочу відмітити, що я помітив, що ви любите співати, і вас це добре виходить, особливо радий за братів, які співають, ще й знав ось зараз, що це земляки з Волині. І я хочу запропонувати вашій увазі теж одну пісню. Особливу пісню. Це пісня просто як спів солов'я серед всіх інших птахів. Це унікальна пісня, тому що вона здатна потішити ваше серце, підбадьорити всіх, хто страждання, всіх, хто в боротьбі, десь переживає періоди втрат, боротьби. Ця пісня може вас підтримати. Більше того, ця пісня здатна навчити нас бути вдячними Богу в складних обставинах життя. І це пісня, яку ви добре знаєте, більшість з вас добре знаєте. Я не буду її співати. Я хочу її прочитати, просто вона записана в Слові Божому. «Господь, то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене попровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. І коли я піду хоча б долиною смертної темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони втішать мене. Ти переде мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову намастив ти оливою. Моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя будуть супроводжувати мене по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи». Дякую за підсказку. 22-й псалом. Добре відомі для нас слова. Добре відомий для нас псалом, і це ми знаємо, що псалми – це пісні, це пісня, яку написав Давид, але стосовно цієї пісні є поширені помилки, принаймні дві. Одна з них – це те, що, напевно, ви чули і бачили, як зображають, малюють маленького чи такого юного Давида, який грає на арфі десь там біля овець, ось такі якось хлопці, які тут сидять, і ніби складає ось цей псалом. Неправильно визначають хронологічну, ну, якби, хронологію написання цього псалма. Насправді він був написаний, коли вже Давид був похилого віку. Деякі коментатори Біблії кажуть, що він був написаний, коли Авесолом повстав проти нього і переслідував його. Тобто, і коли ми, тому що коли ми читаємо цей псалом, ми бачимо, як він глибоко розуміє Бога, ми бачимо опис, він говорить про своїх ворогів, про небезпеку, долину смертної тіні, ті моменти особливі, які переживав Давид. І тому для старших людей, людей старшого покоління, які теж прожили свій шлях з Богом, цей псалом буде ближче, більш зрозуміліший, то, що вони переживали схожі речі. Але насправді цей псалом до всіх. Друга помилка – це те, що я часто чув, як цей псалом читають, зачитують, проповідують на похоронах. І це добре проповідувати по ньому, підбадьорювати, потішати людей, але цей псалом був написаний для того, щоб ми зараз і сьогодні могли читати, розуміючи, що Господь Бог робить для нас сьогодні, в цей день, не на похороні. І не для тих, хто втратив близьких людей, а для нас з вами. Як ви читаєте Біблію, ви знаєте, що Біблія згадує багато пастухів. Починаючи від Авеля, всі патріархи були пастухами, Давид був пастухом. В той час, в тій культурі, це була звична річ, люди добре це розуміли, і саме тому вони порівнювали Бога, описуючи як того, хто пасе свій народ, своїх людей, Яків, перший, хто згадує про образ Бога як пастуха, той, хто пасе мене. Коли ми, віруючи Нового Заповіту, читаємо цей псалом, ми повинні розуміти, що це цей псалом про Ісуса Христа. В Новому Заповіті Ісус Христос асоціював цей образ з собою, говорячи: «Я пастир добрий, знаю своїх, і свої знають мене». Тобто цей псалом про Ісуса Христа і про те, що Він робить сьогодні в житті кожної віруючої людини. «Господь – то мій пастир». Так починається цей псалом. В оригіналі, де написано слово «Господь», стоїть єврейське слово «Яхве» або «Єгова».
ім'я, завітне ім'я Бога, Бога заповіту. Ісус Христос, до речі, ви знаєте, що означає «Єгова спасає». Це завітне ім'я Бога, Бога, який входить в стосунки з людиною. Він відкриває себе цим іменем. Я той, хто хоче стосунків, хто входить в завіт з людиною, з народом Божим. Це особливе ім'я. З самого початку цей псалом говорить про пастуха, який знає мене, який хоче знати мене, входить в стосунки зі мною і хоче, щоб я мав стосунки з ним. І вже це повинно нас здивувати. Тому що Яхве – це Бог-творець, триєдиний, великий Бог, творець всього Всесвіту, величний у славі і величі своїй. І всі ці величі він приходить до людини, яка просто як піщинка порівняно з ним, і каже, я хочу мати стосунки з тобою, з кожним з вас, хто є в цьому залі. Я не просто десь там далеко на небі спостерігаю за всім, я хочу мати стосунки з тобою особисто, я хочу мати завітні стосунки, щоб ти був в завіті зі мною. Я хочу бути твоїм пастухом, той, хто пасе тебе, піклується про тебе. Більше того, він говорить, що я не просто пастух, просто хочу бути таким. Далі Давид описує, що робить пастух. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він описує, як пастух, всякий добрий пастух, піклується про свою отару, про своїх овець. Як я вже говорив, оскільки це ми розуміємо, що мова йде про Ісуса Христа, про нашого пастуха, то сьогодні в цей ранок, якщо ви належите до отари Божої, і ви маєте пастуха Ісуса Христа, послухайте, що хоче сказати до вас пастух, ваш пастух сьогодні в цей ранок. Не журіться про життя своє, що будете їсти і що будете пити, ні про своє тіло, у що задягнетесь. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають в клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого, бодай, ліктя одного? І про одяг чого ви клопочитесь? Погляньте на польові лілеї, які зростають, не працюють, ані прядуть. А я вам кажу, що і сам Соломон у всій своїй славі не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні осіє, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні? Тож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погане шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Євангеліє Матвія, 6 розділ, з 25 тексту і нижче. Небесний пастух, Ісус Христос сьогодні говорить до мене і до вас, до своїх овець, не будьте як погані. Вони постійно переживають за завтрашній день, вони постійно трусяться, що не мають контролю над життям, не знають, що одягнутися, що їсти, яку машину купити, який будинок купити, як завтра буде, що буде здоров'ям, що буде з економікою, що буде з політикою, що буде в світі. Вони живуть в страху і в намаганні якось контролювати своє життя. І всякий раз, коли втрачають цей контроль, вони в відчаї, в депресії і по-різному намагаються це заглушити. Не будьте як ці погані. Чому? Тому що ви не самі себе пасете. У вас є пастух, який знає, що вам потрібно, який попіклується про вас і буде в завтрашньому дні, якого ще зараз немає, він буде в тому дні. І він піде разом з вами. Якщо він птахів годує, то хіба він не попіклується про те, що будуть їсти мої діти? Якщо він лілеї вдягає, то невже він не попіклується про те, в чому буду вдягнений я і мої діти, і моя родина? Якщо він дає нори лисам і гнізда птахам, то невже він не попіклується про те, щоб я, його дитина, не мав де жити? Обов'язково попіклується. Звісно, це не означає, що я буду мати все, що хочу, все, що забажаю, тому що цей пастух – це не джин і не паличка-виручалочка. Він дає те, що мені дійсно потрібно, чого я потребую для життя, щоб я міг бути задоволений, міг бути вдячний. І саме тому Давид говорить, я в недостатку не буду. Він не говорить про якесь Євангеліє процвітання, що в мене завжди буде успіх і процвітання, але він говорить, що з таким пастухом я можу бути задоволений з того, що я маю. В першу чергу я маю його, і цього мені достатньо. Він той, хто годує, втішає мою душу і піклується про мої потреби. Тому я в недостатку не буду. Але далі Давид описує, що пастух не просто турбується про фізичні мої потреби, він піклується про мої духовні потреби, він душу мою відживляє. Буквально слово «відживляє» означає «піднімає». Не знаю, чи знали ви, чи ні, але вівці дуже беззахисні тварини і дуже такі безпорадні. Якщо вівця десь падає на бік,
Вона не може звестися на ноги самостійно. Не вірите, можете подивитися в інтернеті, є багато відео, які це показують, особливо, якщо вона ще не пострижена, заросша. Воно, коли вона падає на бік, вона не може звестися на ноги. Їй не допоможуть інші вівці. Сама вона не може цього зробити, їй потрібен пастух, який її підніме. Якщо вона буде досить довго так лежати, вона просто помре. Давид говорить, він душу мою відживляє. Я задаю питання сьогодні собі і вас. А у вас буває так, що душа впала і не може підвестися? Хто її підніме? Як піднімаємо ми нашу душу? Хтось біжить до алкоголя, хтось біжить до наркотиків, хтось біжить в роботу, вдаряється, хтось якусь зайнятість, щоб якось душу ніби збадьорити, підняти, хтось біжить до людини, і часом треба йти порадитись до пастора, до служителів, але те, що ми повинні всі розуміти, що ні я, ніхто не має влади ось дати вселити життя, ось таку бадьорість, силу, далі жити і служити, підняти душу. Це робить тільки пастух. Він піднімає. І моя відповідальність як пастора, я порівнюю, знаєте, це бути як цією сторожовою собакою навколо отари, яка бігає і гавкає, збирає всіх до отари, або бігає, гавкає біля тої хворої вівці, кличе пастуха, прийди полікуй цю вівцю, підніми її. Пастух – це той, хто піднімає нашу душу, відживляє її. Як він це робить? Далі Слово Боже говорить, провадить мене по стежках справедливості. Слово «стежка» буквально означає «протоптана колія», а слово «справедливість» буквально, якщо ми читаємо порівняно інші переклади, «правда», тобто «протоптана колія правди». Він провадить мене по протоптаній колії правди. Що це за протоптана колія правди? Це Слово Боже. Це протоптана колія правди, через яку він мене відживляє. Так як пастух кличе овець голосом, ви, думаю, знаєте і чуєте це, чули про це, коли пастух кличе овець, і вони знають його голос, вони йдуть за ним, і варто комусь іншому кликати, вони не йдуть, вони не відкликаються на цей голос. Наш пастух теж кличе нас своїм голосом, і ось де його голос, ось як він говорить до нас, через своє слово. Він кличе нас, він говорить до нас, і він відживляє наші душі. І Давид в іншому псалмі, 118-му, наприклад, і багато де говорить про це. 118 розділ, наприклад, 25-й текст. «Душа моя гнеться до пороху, за словом своїм оживити мене». 35-й текст. «Провадь мене стежкою своїх заповідей». Ось це знову стежка, бо в ній я знайшов уподоби. 40-й текст. «Ось я прагну наказів твоїх, оживи мене правдою своєю». Ось як він оживляє, піднімає нашу душу своїми обітницями, своїм словом, відкриттям того, хто він є, яке здатне потішити, підняти, підбадьорити, коли ти переживаєш складні моменти в житті, коли, здається, душа впала. Ось чому нам важливе Слово Боже. Це не просто якась звичка поранку, яку ми повинні робити, чи так треба робити, бо я християнин. Це інструмент, через який Бог говорить до нашого серця, відживляє нашу душу. І зуважте, він провадить мене стежками справедливості ради ймення свого. Уявіть собі два пасовиська. Одне пасовисько, де знаходяться гарні, доглянуті вівці, загороджені, вони мають їсти, вони мають пити, вони мають зелену траву. І з другої сторони зовсім інша отара, де забор розвалений просто, де вовки можуть нападати, шматувати їх, де витоптана трава, болото, де немає що пити. І коли ти дивишся, порівнюєш на ці дві отари, які ці гарні вівці, то запитання виникає, чому вони такі? В чому відмінність між ними? Вони просто самі так зібралися, построїли забор і налили води собі. Хтось про них дбає. Є пастух, який дбає про цих людей. І це питання його репутації, його слави. Коли ти дивишся на вівцю, яка прекрасна вівця, чому вона така? Тому що є прекрасний пастух, який дбає про цю отару. Це питання його ймення, його слави, його репутації, піклуватися про цю отару, тому що по ній кажуть, ось який є чудовий пастух. Є інший, ми знаємо, злий пастух, який зацікавлений шматувати, нищити, тільки вбивати. І саме так виглядають духовно люди цього світу. Розгублені, втрачені, багато ворогів, нападає на них. Саме тому, коли, уявіть собі, з цієї отари прийшла вівця до ось цих і каже, давайте підемо з нами сюди. Навіщо вам оце в заборі тут жити, під пастухом ходити? От в нас тут свобода, роби, що хочеш. Ми нікого можемо не слухатися, в нас тут гуляй скільки хочеш. Здорова вівця, яка розуміє турботу свого пастуха, ніколи не піде туди. Скаже, навіщо мені туди йти? Ви в небезпеці, вовки шматують вас, вам немає що їсти, у вас болото, ви обдерті. Вийдіть до нас,
ось тут є от хороша отара, хороший пастух, який готовий приймати вас, піклуватися про вас, вийдіть до нас. Ось якою повинна бути наша реакція до пропозиції людей цього світу, які хочуть втягнути в нас ось це життя під покровом поганого, злого пастуха, який насправді не піклується про отару, про людей, який готовий нищити і руйнувати людей. Можливо, пастух добрий турбується про нас, як я казав, і це питання його слави. І далі Давид говорить: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Якщо літом настає спека, пастух переводить овець на інше місце, на інше пасовисько, десь вище, де є вода, де є краща трава. Але цей шлях може бути небезпечним. Якщо ви знаєте овець, в них про овець трішки, в них дуже поганий зір. Вони не бачать далеко, вони не бачать добре, і багато речей здаються їм тінями, і вони бояться цього. Ніби ось тут є небезпека. Зазвичай, коли люди читають цей вірш, то думають про смерть, коли піду долиною смертної темряви. Але цей вірш говорить не про смерть. Зважте, коли я піду долиною смертної темряви, буквально слово там стоїть смертної тіні, не по долиною смерті, а долиною смертної тіні. Що таке тінь? Є ось кафедра, є ось ця реальність кафедри, є тінь, яка від неї падає. І це не реальність, це просто це тінь. Долина смертної тіні – це те, що здається мені смертю, але ж смертю ще не є. Це те, що здається мені, це просто смерть, це небезпека, це величезна загроза. І питання, яке я задаю собі вам сьогодні, а якою є ваша долина смертної тіні? Що для вас здається смерть? Можливо, це якісь невтішні аналізи, результати з лікарні, і вам здається, це смерть. Все, я не знаю, як я далі буду жити. Можливо, це якісь натягнуті складні стосунки, або руйнується сім'я, стосунки з дітьми, з чоловіком, і вам здається, це смерть. Я не знаю, як далі. Можливо, це якісь труднощі в служінні, в церкві, вам здається, це смерть. Я не знаю, як далі бути. Можливо, питання з роботою, ви втратили роботу, і можливо, неможливі зараз заробляти так, як хотіли, вам теж здається, це смерть, все, я не знаю, що далі буде. Ось це долина смертної тіні, через яку проводить Господь. Зауважте, Давид говорить далі: не буду боятися злого. Він не говорить, що в слідуванні за Христом, за пастухом, мене ніколи не спіткає зле. Нічого поганого зі мною не буде. Він говорить: не буду боятися злого. В долині смертної тіні в нас є спокуса кричати, взивати до Бога: куди ти мене ведеш? Я хочу іншою дорогою йти. Ти неправильно мене пасеш. Я не піду туди. Я хочу ось ця дорога правильна. Я боюся туди йти. Але Давид говорить зовсім по-іншому. Я задаю запитання, звідки він бере ось цю силу проходити долину смертної тіні і казати: я не боюся злого. І цей текст дає відповідь на це запитання. Бо ти при мені. Зауважте, як міняються слова. До цього Давид описує, що робить пастух про нього, говорить про нього. Но коли він заходить в долину смертної тіні, він говорить вже не про пастуха, а говорить до пастуха. Це означає, що він говорить про близькість пастуха, який біля нього. В долині смертної тіні пастух іде вже не десь там попереду, він іде поряд. І кажучи: йдемо за мною, я знаю, куди я тебе веду. Я тебе проведу, не бійся, я з тобою, ти не сам. Більше того, він говорить: твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Як може жезло і посох втішати нас? Що таке взагалі жезло і посох? Жезло – це така метрова, півтора метрова, по-різному може бути битка, така як бейсбольна битка, ви знаєте, дерев'яна. І вона слугувала для захисту отари, яку пастух жбурляв в різних вовків, койотів, хто там нападав на отару. Це інструмент захисту. І є жезл або посох. Посох, перепрошую. Це інструмент турботи про овець. Він багато для чого слугував. Не просто, щоб пастух спирався. Він рахував овець посухом. Він міг дати по голові вівці, яка десь буцілася один з одним. Він піднімав, витягував овець, коли вони десь падали. Це міг теж бути інструмент захисту. Тобто жезл і посох – це інструменти Божої турботи, Божого захисту і Божої опіки над отарою. І символ ось цієї влади пастуха – посох. Ось чому він говорить:
Твій жезл і твій посох, вони втішать мене в долині смертної тіні. Коли ви проходите долину смертної тіні, коли Давид проходив долиною смертної тіні, він не боїться. Чому? Тому що розуміє, що пастух зі мною, його влада наді мною, він захищає мене і він турбується про мене. Знову і знову Біблія повторює цю істину багато разів до різних людей. Я буду з тобою, я буду з тобою, ти ніколи не сам. Це було в Старому заповіті, і це є в Новому заповіті. Ісус Христос, який говорив, я не лишу вас самими. І ось в цьому добра новина Євангелія, добра істина Євангелія для нас сьогодні. Послухайте, якщо ви нічого не запам'ятаєте з цієї проповіді, запам'ятайте цю фразу. Бог ніколи не пошле вас туди, куди не піде разом з вами, і не давши все необхідне, щоб ми могли виконати те, до чого він вас кличе. Якщо Бог вас вводить в якісь обставини життя, допускає якісь труднощі, або кличе до якоїсь справи, служіння, робота, діти, сім'я, він завжди перше йде разом з вами. Він не просто стоїть в стороні, десь дивиться, як ви тут зараз будете справлятися. Іде з вами перше. І друге, він благодаттю своєю Духом Святим зміцняє вас, щоб ви могли пройти ці обставини. Розуміння цього зміняє відношення до обставин в житті. Ти вже не намагаєшся спасти себе, спасти, втікти від обставин, від долини смертної тіні, розуміти, що є пастух, який мене проводить. Якщо він мене сюди ввів, в нього є ціль, причина, і він пройде зі мною, і він дасть мені сили справитися з цим. Тому я не боюся, тому я не втікаю, тому я не нарікаю, тому я не бунтую, а я з вдячністю, і смирінням, і в покорі, і силою проходжу ці обставини життя. І навіть, можливо, якщо я десь не послухався голосу Божого і зробив якусь помилку, десь впав, ми читали, десь на душі впав, але коли ви усвідомлюєте своє падіння і взиваєте до нього, цей пастух завжди підніме і завжди далі дасть сили рухатися далі. Я одного разу бачив картину, яку ніколи не забуду, яка дуже вразила моє серце. В нас в Луцьку, поблизу церкви, на парковці, біля супермаркету, батько з сім'єю, вони повертали, батько з дітьми, ось вони закупилися, йшли до автомобіля, і батько прийшов перший, стоїть біля автомобіля, і за ним біжить маленький син. Не знаю, 7, 8, 9 років, можливо. Він щось купив, вони купили разом, він такий радісний, біжить з тим, що купили, і він нечайно спотикається, падає, протягується по асфальту, воно все розсипається. І він починає плакати, піднімає очі, дивиться на батька. І знаєте, що батько робить? Стоїть ось так, хлопає. І я дивлюся на цього сина і на цього батька, розумію, яке ужасне батьківство. І я розумію, мій Бог, наш Бог, так ніколи не зробить. Всякий раз, коли його дитина падає і взиває, слізьми дивиться в небо, навіть можна не говорити нічого. Він не буде стояти збоку і хлопати просто, злорадствувати і казати, так тобі і треба. Сам впав, сам і піднімайся. Він підбіжить, підніме і буде відживляти душу, про що говорить цей псалом, і Біблія знову і знову. Наш Бог не такий, як цей батько. І слава Богу за це. Боже серце спішить милувати і допомагати. І далі говорить Давид, ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – це надмір пиття. Ви знаєте, що під час битви якоїсь, коли є вороги, коли є загроза, солдати або не їдять взагалі, бо немає часу їсти, або їдять дуже швидко, тому що є небезпека, зовнішня загроза якась. Але Давид описує тут зовсім інший образ, що він має трапезу при ворогах і він собі спокійно їсть, споживає. Чому? Звідки таке почуття безпеки від розуміння того, що є пастух, який піклується і захищає мене? І це важлива істина, яка повинна торкнути знову-таки наших сердець. В житті всякої віруючої людини є і будуть вороги. Фізичні вороги, реальні можуть бути вороги, люди, які можуть вам загрожувати, залякувати, говорити страшні речі, і духовні вороги. Як мати мир і спокій серед цього, розуміння Божої влади, Божої турботи і захисту, твій жезл і твій посох, вони втішать мене. Що всякі обставини в моєму, що б не відбулося в моєму житті, це відбувається тільки тому, що пастух, мій Господь, мій Бог допускає це, щоб було в житті. І він дасть сили мені пройти. Як би мені не загрожували, не залякували мене люди, можливо, відбудеться тільки те, що Бог дозволить статися, а не те, що вони кажуть мені, станеться. Відбудеться тільки те, що Бог допустить. А якщо і допустить, то він дасть сили це пройти.
І ось чому я можу не боятися ворогів і спокійно мати цю трапезу. Ці тексти говорять, ось з цього з п'ятого вірша починається інший образ, малює Давид. Вже не пастуха, а господаря дому і гостину. Тому що він говорить, тому що вівці не п'ють з чаші в першу чергу. Коли господар в тій культурі в той час приймав гостей в себе вдома, він давав оливу йому на голову, він готував йому трапезу. І було щось особливе з чашею. Якщо ти знаходився в гостині, в гостях, і господар хотів, щоб ти лишався ще, в твою чашу постійно підливали якийсь напій. Повна чаша означала, я хочу, щоб ти лишався, ще нікуди не йшов. Як тільки ти бачиш, що нічого не наливають, все, треба збиратися йти додому. Давид говорить, ось чому він говорить, я пробуватиму в домі Господньому довгі часи, і моя чаша – це надмір пиття, вона переповнена. Через цей образ Господь говорить, я хочу, щоб ти нікуди не йшов. Я хочу, щоб ти був зі мною. Я хочу, щоб ти був в моєму домі. З того, що він починає, я хочу мати стосунки з тобою. Куди ще тобі йти? Чому тобі йти? Будь зі мною. І ось цей образ чаша, надмір пиття. І коли я читаю це, я розумію новий заповідь про те, зараз про стосунки, які Господь хоче мати зі мною. І про майбутні вічні стосунки, вічний дім. І книга Об'явлення, 7 розділ, 17 текст про це говорить. Агнець, що серед престолу буде пасти нас і водитиме до джерел вод життя, і кожну сльозу з очей їхніх зітре. Мова йде про вічний дім, де ми навіки будемо, може, в спільності з Богом, сидіти за Його столом, де Він зітре всяку сльозу, як написано з наших очей, де ось ця весільна вечеря Агнця. Розуміючи все це, розуміючи цю турботу пастуха, Давид, який розуміє, як пастух, Господь, як пастух турбується про нього, як захищає, як веде, на закінчення говорить, «Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя». Супроводити, слово буквально означає гнатися або переслідувати. Знову таки, цей вірш не про Євангеліє процвітання, як зараз популярно стало проповідувати. Тому що цей псалом говорить і про ворогів, і про долину смертної тіні, і про зле, про труднощі раніше говорить. Але це означає, що все, що Господь робить в нашому житті, і навіть коли проводить долиною смертної тіні і допускає складні обставини життя, його кінцева ціль – це добро і милосердя. І він робить це з причини добра і милосердя для нас. І для того, щоб змінити нас в образ свого Сина, про що Римлян 8:28-29 говорить, бо це благо для людини бути схожим на Ісуса Христа. Він хоче змінити нас, він хоче наблизити нас до себе, образ ось цього дому і господаря, і він хоче, щоб ми глибше, краще пізнали його, довіряли йому в цих обставинах. І керується він добром і милосердям. Питання до мене і до вас сьогодні, чи бачите ви добру руку в вашому житті, добру Божу руку в вашому житті? Чи розумієте ви те, що відбувається в вашому житті, і добре, і складне, через що Бог проводить вас? Він керується добром і милосердям до вас, він по цій причині він допускає ці речі. В нас є небезпека, спокуса, дивлячись на життя, на обставини життя, більше нарікати, не бути вдячними. А нарікати, скиглити, як все погано, чоловік поганий, жінка погана, діти погані, церква погана, країна погана, все погане. Ми схильні через нашу гріховність зациклюватися на цих поганих речах. І не бачити, що є Бог, який діє в моєму житті і проводить часом дійсно через погане, щоб змінити мене, наблизити до себе і щоб діяти через мене. Цей псалом нам нагадує цю істину, що є добрий, милостивий Бог. Всякий раз, коли ми схильні ось так нарікати, і не просто нарікати, в цих обставинах ми схильні сумніватися ось цій Божій доброті і любові до нас, то ми чуємо відголосок ехо з Едемського саду. Саме там, в Едемському саду, прийшов Змій до Адама і Єви і заставив їх сумніватися в двох речах. В Слові Божому, в першу чергу, чи правду сказав Бог, і потім в характері Божому. Чи дійсно Він добрий, раз Він забороняє вам ось ці речі? І цей відголосок ми чуємо сьогодні. Чи дійсно Бог добрий, чи дійсно Він любить мене, раз Він не дає мені чогось, чого я хочу, про що я молюсь, можливо, мрію, збираю на щось, а Він мені не дає це. Або дає якісь складні обставини, чи дійсно він добрий.
Це відголосок ми чуємо сьогодні. І диявол хоче розбити нашу віру в те, що Бог дійсно є добрий, що Він дійсно піклується про нас, і що Він дійсно хоче краще для нас. І люди, які вибирають, подібно Адаму і Єву, відкинути голос Божий, засумніватися в Бозі, піти своїм шляхом, я сам для себе пастух тепер, я сам себе пасу. Це те, що Змій сказав, ви будете як боги, нащо вам цей Бог? Самі себе можете пасти. І тепер ці люди безцільно тиняються в світі. Вони як ці, коли Ісус Христос був на землі, бачивши таких людей, казав, вони як вівці, без пастуха. І ці люди намагаються знайти ціль в житті, якусь мотивацію для життя, причину для життя, вдаряються в різні речі, шукають різні якісь відповіді на питання життя і свого страждання, і не можуть цього знайти. Тому що відбилися від пастуха, від його отари. Питання, яке сьогодні до мене, до вас звучить, хто ваш пастух сьогодні? Хто пасе вашу душу? Чи вірите ви в доброго пастуха Ісуса Христа і довірили йому своє життя? І навіть будучи віруючою людиною, ми схильні, як ті бунтівні вівці, втікати від нього. І знову в різних сферах життя я сам себе пасу. Чи можливо сьогодні треба повернутися до цього пастуха? Повернутися, довірити, здатися, розуміючи, що він добрий, він турбується про мене. Я засумнівався в його любові, в його доброті, в тому, що той шлях, яким він веде, дійсно є найкращий. На закінчення розкажу одну історію, через яку Бог сильно навчив мене ось це місце нам. Коли моєму старшому сину було приблизно 5 років, він сильно отравився. І сильно отравився, і ми багато молилися, Господи, зціли, помили, у мене дружина медсестра, і намагалась допомогти йому, але ставало все гірше і гірше. І я пам'ятаю цей момент, коли мій син, ми молимося разом, він каже мені, тато, чого Бог не хоче зцілити мене? І я потім іду в кімнату, починаю молитися, Господи, я не просто прошу, щоб там мені якось зручніше було, я прошу, зміцни сину віру сина, дай відповідь на цю молитву, зціли його, будь ласка. І стає тільки гірше і гірше, Бог не зціляє. І я озлобився на Бога. Я перестав молитися в цей момент. Сталося так, що нам треба їхати в лікарню. Це перший раз за ці 5 років, що він був в лікарні. В поліклініці це таке в лікарні. Це інфекційна лікарня. В Луцьку це сама страшна лікарня. Туди краще не потрапляти. Ми туди попали, зрештою вийшли з вітрянкою звідти. Ми приїхали туди, треба було здавати аналізи, треба було брати кров. І я пам'ятаю цей момент, коли лікарі завели його в маніпуляційну, закрили двері і беруть кров з вени. І я чую, як мій син плаче там в перший раз в лікарні. І кличе до мене, тато, тато. А я стою за дверима і нічого не можу зробити. Мені хочеться вірватися туди, забрати його звідти, щоб нічого не робила, я розумію, так треба зараз. І в тому стані такого бунта, коли я молився, що Бог зцілив мого сина, Бог зцілив моє серце. І через Духа Святого каже мені, тобі це нічого не нагадує? Ти забрав свого сина з зони комфорту, де його любили, де його нічого йому не загрожувало, привів сюди в страшне місце, де його не знають, де його не люблять, очевидно, де йому зараз пускають кров. І він кличе, тато мій, тато, і ти нічого не можеш зробити, бо так треба. Тобі це нічого не нагадує? Ісус Христос на небесах був в зоні комфорту, де йому нічого не загрожило, де його досконало любив Отець і поклонялись ангели, залишив це небо, прийшов на чужу землю, до ворогів, до чужих людей, які ненавиділи його, які не просто пустили йому кров з вен, які пробивали йому руки, ноги і бік. І там на хресті вісячи він казав, «Отче мій, Отче, чому ти мене залишив?» І отець міг вірватися, знищити всю цю землю, то що його син страждав. Але він мовчав і нічого не робив. Бо так треба було, щоб спасти мене і вас. Щоб проявити любов, якої ніхто ніколи не проявляв. Мій син не був в лікарні добровільно, чи того, що він когось спасав. Але Син Божий прийшов добровільно в цей світ. Пішов добровільно на смерть, для того, щоб спасти мене і вас. Який ще більший доказ любові нам потрібен? Чому ще ми можемо сумніватися в тому, що Бог дійсно є добрий для нас? Слово Боже каже, якщо Сина свого не пожалів заради нас, то як же з ним не дасть нам і всього? І не всього, що ми хочемо, а всього, що нам потрібно для життя.
якщо він сина віддав, найбільший дар любові, ось це добро і милосердя найбільше виявилось в жертві Ісуса Христа, який не тільки помер, але й воскрес, і сьогодні він живий і царює, і панує, щоб благодаттю своєю зміцняти нас, коли ми проходимо моменти втрат, коли наші діти страждають, коли близькі люди страждають, і ми шукаємо, де знайти силу. Ця сила тільки в Ісусі Христі, який здатний зрозуміти цей біль, пройти з вами через цей біль, підтримати, і наша душа може піднятися, розуміючи, що це Боже добро, Боже милосердя, він проводить, він йде зі мною. Нехай Господь благословить нас пам'ятати це, жити це і ходити під цим пастухом. Йому слава, амінь. Давайте помолимось.